наш сильний народи, нашої незламної країни. Завершився 24-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну після 8 років агресії. Українці довели, що вміють воювати професійніше, ніж армія, яка воює десятки років в різних регіонах та за різних умов. Ми відповідаємо мудрістю, хоробрістю на величезну кількість їхньої техніки і відправлених в Україну солдатів. Саме тому, наприклад, українська Чорнобаївка увійде в історію воїн. Це місце, де російські військові, їх командири показали себе повністю, такими, які вони є. Бездарними, здатними просто гнати своїх людей на забій. 6 разів наші військові знищували окупантів під Чорнобаївкою. 6 разів, і вони все одно приходять туди. Блокадний Маріуполь увійде в історію відповідальності за воєнні злочини. Зробити таке з мирним містом, що зробили окупанти, це терор, який будуть згадувати і через століття. І чим більше українці говорять про це світові, тим більше ми знаходимо підтримки. Чим більше Росія застосовує терору проти України, тим гірше наслідки наступають для неї. Сьогодні звернувся до народу Швейцарії. Це особлива держава. Вона не розштовхує ліктями інших на міжнародній арені. Але коли говорить своє слово, то його чують абсолютно всі. Швейцарія підтримала санкції проти Росії, які застосував Європейський Союз. Це означає дуже багато для російської державної машини, для людей, які звикли, що влада – це гроші, а отже це банки. А отже, Швейцарія та інші країни, які допомагають зберегти капітал. Я вдячний президентові і народу Швейцарії та їхній всій державі за те, що вони щирі у підтримці нашої боротьби за життя і свободу. За те, що вони не залишились осторонь. І закликав їх зробити декілька важливих кроків, щоб усі швейцарські компанії, які ще не полишили російський ринок, зробили це негайно, щоб не віддавали жодного долара, франка чи євро російській військовій машині на вбивства наших людей. Щоб усі винні у війні проти нашої держави не могли насолоджуватись життям у Швейцарії, нерухомістю у Швейцарії, банками у Швейцарії. Наші збройні сили продовжують стримувати ворога на всіх основних напрямках, завдають російським військам небачених втрат, окремі підрозділи окупантів знищені на 80-90%. В містах, особливо жорстоких бойов, передній край нашої оборони просто завалений трупами російських солдат. І ці трупи, ці тіла ніхто не забирає. По ним гонять наступлення нової частини. Якісь резерви, які командування російських військ збирає где только может. Мы прекрасно понимаем, что у России есть просто бездонный человеческий ресурс и достаточно много техники, ракет, авиабомб. Но я хочу спросить у граждан России, что с вами сделали за эти годы, что вы перестали замечать ваши потери? Неужели для вас больше ничего не значит слова «сын», «мать», «отец»? Уже больше 14 тысяч убитых ваших солдат. Это 14 тысяч матерей, 14 тысяч отцов. Это жены, это дети, родственники, друзья. И вы этого не замечаете? А ведь жертв будет только больше, пока продолжается эта война. Это война ваша против нас, России против Украины, на нашей земле. В суботу працювали 8 гуманітарних коридорів. Вдалося врятувати 6623 людини. Через обстріли окупантів нам не вдалося забрати людей, на жаль, з Бородянки Київської області. Але ми не полишимо цих спроб. З Бервиці, Бучі, Богданівки евакуювали українців до Броварів. З Лисичанська, Попасної, Северодонецька і Рубіжного Луганської області забирали людей до Бахмута. Вдалося виїхати і більш ніж 4 тисячам маріупольцям у Запоріжжі.
на жаль, не вдалося доставити гуманітарний вантаж у міста Херсонської області. Російські війська заблокували рух нашої колони. Для чого? Їхня мета не змінилась. Так само намагаються зображати у своїй пропаганді, ніби Україна полишила громадян без найнеобхіднішого. Ніби Росія їх від чогось постійно рятує. Хоча ще 23 лютого у наших херсонців було усього більше, ніж в областях самої Росії. Говорив сьогодні з президентом Французької Республіки Макроном про нашу взаємодію, про пошук рішення для миру, для звільнення наших територій, для порятунку наших людей. Впевнений, ви розумієте, що переговори не є простими і приємними, але вони необхідні, бо це про життя. Україна завжди шукала мирного рішення, тим більше ми зацікавлені у мирі зараз, бо це ми рахуємо кожного вбитого. Бо це для нас має значення кожна зруйнована родина, кожен зруйнований будинок. Бо ми українці, і для нас людина безцінна. Сьогодні підписав указ про відзначення державними нагородами України 161 нашого захисника, із них 40 посмертно. І указ про присвоєння звання Герой України 12 військовослужбовців, 8 з них посмертно. Також зустрівся з бійцями підрозділу особливого призначення Національної поліції України КОР, відзначив їхні дії нагородами, подякував за службу, за захист наших мирних міст і за допомогу армії. Всього за дні повномасштабної війни вже 70 нашим захисникам присвоєно звання Герой України. 2180 українців нагороджені орденами, медалями за мужність, за порятунок співслужбовців та цивільних, за ефективні дії з оборони нашої держави. Впевнений, можу сказати від імені усього нашого українського народу, ми щиро вдячні кожному з вас, кожному і кожній, хто захищає нашу державу і зупиняє армію окупантів, яку називали однією з декількох найпотужніших у світі. 19 березня святкує свій день народження українська поетеса Ліна Костенко. Щиро вітаю вас від імені усіх українців. І нагадаю сьогодні ось такі її слова. Не треба думати мізерно, безсмертя є ще де-не-де, хтось перевіяний, як зерно, у ґрунт поезії впаде. Митцю не треба нагород, його судьба нагородила, коли в людини є народ, тоді вона уже людина. Дійсно, у кожного з нас є народ. І дійсно, не треба думати мізерно. А особливо тим, кому українці дали право бути політиками. Я хочу нагадати усім політичним діячам з будь-яких таборів, це неважливо. Воєнний час дуже добре показує мізерність особистих амбіцій тих, хто намагається поставити власні амбіції, власну партію чи кар'єру вище за інтереси державні, за інтереси нашого народу. Хто ховається десь по тилах, але робить вигляд, нібито тільки він дбає про оборону. Будь-яка активність політиків, спрямована на розкол чи на колаборацію, не матиме успіху, але отримає жорстку відповідь. І тому Рада національної безпеки та оборони України вирішила, враховуючи повномасштабну війну, розв'язану Російською Федерацією та зв'язки деяких політичних структур з цією державою, призупиняється будь-яка діяльність низки політичних партій на час воєнного стану, а саме опозиційна платформа «За життя», партія «Шарія», «Наші», опозиційний блок, ліва опозиція, союз лівих сил, держава, прогресивна соціалістична партія України, Соціалістична партія України, партія соціалістів, блок Володимира Сальдо. Міністерство юстиції доручено невідкладно вжити в установленому порядку вичерпних заходів щодо заборони діяльності зазначених політичних партій. Кожен зараз повинен дбати про інтереси нашої держави, про інтереси України, бо це заради нас, бо це заради життя. Слава усім нашим героям, слава Україні!